Рух вулицею Адміральською частково перекрили. В першу чергу перевірили готовність та зіграність зведеного військового оркестру. Наступні – танці. Буде виноситись великий прапор України, великий прапор області і великий прапор міста Миколаєва. Ми збираємо людей, які сьогодні не байдужі до нашої долі, нашої держави, до незалежності. Це головне свято держави. І тому плануємо, що пройде на доброму, гарному рівні. Початок заходу 23 серпня о 9 ранку. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.